З метою відточення майстерності, підвищення рівня готовності до реагування на пожежі та вивчення оперативно-тактичної характеристики об'єкту, на базі санаторію «Дубки» відбулися гарнізонні тактико-спеціальні навчання з особовим складом Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. Подробиці далі у сюжеті. За легендою, внаслідок короткого замикання електропроводки під час експлуатації побутового приладу, в приміщенні викладацької на другому поверсі головного корпусу виникла пожежа. Шановні працівники та гості, адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Утворилося щільне задимлення в коридорах другого поверху та приміщенні горища. Існувала реальна загроза для здоров'я дітей та педагогічного персоналу, а також збільшення площі горіння. Згідно з першою відною, у суміжних приміщеннях залишилося 4 постраждалих, яких було евакуйовано особовим складом 4-ї державної пожежно-рятувальної частини. На першочерговому етапі було відпрацьовано дії адміністрації об'єкту, перевірено правильність та своєчасність вжиття заходів по оповіщенню відповідних служб, евакуації дітей та гасіння пожежі первинними засобами. Друге відділення третьої частини, друге відділення другої частини, як поняли? Оперативно-рятувальними підрозділами проведено заходи по локалізації та ліквідації пожежі, захисту суміжних приміщень, де існувала загроза розповсюдження вогню. Крім того, за задумом навчання, на момент прибуття перших підрозділів на другому поверсі, відрізаними від шляхів евакуації залишалися діти та обслуговуючий персонал. Рятувальниками проведено розвідку та евакуацію постраждалих та недопущено їх травмування. Для координації дій на місці організовано роботу штабу на пожежі. Умовну пожежу площею 50 метрів квадратних було ліквідовано. На навчання було задіяно 9 одиниць спеціальної техніки та 36 чоловік особового складу. Миколаївський обласний дитячий туберкульозний санаторій «Дубки» є одним із навчально-оздоровчих закладів, який розташований у Інгульському районі міста. Тут обстежують, лікують, виховують та навчають маленьких пацієнтів, підтримують їх сили та здоров'я, зміцнюють імунітет. В денний час в головному корпусі може перебувати до 330 осіб, а в нічний – понад 200, серед яких діти різного віку та обслуговуючий персонал. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. We'll be right back.